Суперліга готується підкорити нові горизонти. Найпотужніший баскетбольний дивізіон країни досі не має статусу офіційного національного чемпіонату України. Формально ліга, що об'єднує найсильніші вітчизняні клуби, все ще не може присвоювати гравцям, зокрема тим, які захищають честь збірної, спортивних розрядів і високих статусів. Суперліга обратилась в государственный комитет молодежи и спорта Кравилю Сафиуллину по инициативе Федерации баскетбола Украины. Обратились с просьбой дать чемпионату Суперлиги права быть главным первенством страны. Наразі Суперліга чекає відповіді. Виконувач обов'язків гендиректора Олег Бочков запевнив, запропонували моделі взаємодії між дивізіонами за прикладом футбольної ПФЛ. Тобто в найближчому майбутньому елітна ліга може розширити кількість учасників. Гідних кандидатів уже бачать в Харкові і Севастополі. Крім того, потенційними дебютантами вважають команди з Рівного та Сум.